Вітаю, це програма «Рівненщина Європейська». Передача підготовлена в рамках проєкту «Просування реформ в регіони» за сприяння Європейського Союзу, який реалізується Інститутом економічних досліджень та політичних консультацій, а також «Європейською правдою». Сьогодні до нас завітав заступник начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Рівненській області Олександр Мохрик. Я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Власне, знаю, в Україні починає впроваджуватись таке нове, в принципі, для нас поняття, як пожежний волонтеріат. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі таке? Пожежний волонтеріат, воно на сьогоднішній день, це нове поняття, але до 1939-1941 року добровільні пожежні дружини, які були на території Запольщі, на наших землях, воно було реалізоване і нормально функціонувало. На сьогоднішній день ми відроджуємо те поняття добровільних пожежних дружин, які функціонували в ті роки, які залишилися в Польщі, а в нас вони за часів Радянського Союзу були знищені, а на сьогоднішній день ми їх відроджуємо і запроваджуємо в життя. Я так розумію, це певна група осіб, які на таких добровільних волонтерських засадах або виконують частину роботи рятувальників, або допомагають їм, правильно? Взагалі це можуть бути, це широке поняття добровільної пожежної охорони. От, слово «пожежна» це тільки підрозуміває, не тільки підрозуміває ліквідацію пожеж, це дуже широке значення. Це поняття як рятувальник. Вони виконують функції не тільки як ліквідації пожеж, а можуть виконувати там функції по розчищенню доріг, можуть виконувати функції по зрізанню дерев, можуть виконувати функції по відкачуванню води, можуть виконувати функції по там діставанню там людей з різних там приміщень там чи випали колодязі. Дуже зараз така проблема є для Рівненської області, це шерстні і оси, можуть ліквідовувати ці кубла шерстні осів. Це дуже широкий спектр, і дивлячись тій чи іншій громаді, які можуть, от, це вже сам керівник тої селищної ради чи громади вирішує, куди їх можна залучити. Це можна так назвати, якби така сама, як комунальна служба при громаді чи при селищній раді. От, і спектр їх завдань дуже широкий. От ви згадали Польщу. Чи в європейських країнах існує таке поняття? Якщо так, то де? Це поняття дуже поширене в європейських країнах, але найбільше воно реалізовано, це в Республіці Польща. Якщо ми так по пам'яті, добровільна державна пожежна охорона в Республіці Польща становить там приблизно там 49-50 тисяч людей, то добровільна пожежна охорона республіки становить близько 200 тисяч людей. Це дуже велика маса людей і дуже така допоміжна функція для державної пожежної охорони. Це цифра така сумасшедша, що я таки можу навести приклад, що в рамках цього проєкту, якого ми будемо далі спілкуватися, відвідували невеличке таке село Хвапінка, це гміна Рацеховіце. Населення там було, становить 273 особи. Із них, з цих 273 особи, 40 людей є добровольцями. Це, врахуйте, це кожен п'ятий мешканець села є добровольець. І це не обов'язково, щоб це був чоловік. Це є і жінки, є і старші люди. От. І вони виконують також різні функції добровільної пожежної охорони. Це в них якби закладено фанатики, це якби такого, і для них це дуже престижно, і якби поважно, щоб бути добровольцем. Ну тут, я так розумію, вже можна говорити про певну культуру саме пожежного волонтеріату, власне, що, як ви зазначили, це для них почесно, бути свідомим громадянином і брати в тому участь. Ви кажете, що от великий відсоток в тій же Польщі, наприклад, саме волонтеріату. Наскільки ефективно вони працюють? Вони дуже ефективно працюють. Їхній рівень забезпечення в деяких підрозділах навіть є більший, ніж державної пожежної охорони. Через те, що Державна пожежна охорона Республіки Польща фінансується централізовано з бюджету державної, а добровільна пожежна охорона фінансується з місцевих бюджетів. І відповідно, якщо керівник, зазвичай це керівник, якщо гміни там, чи селищної ради, є обов'язково керівником добровільної пожежної охорони і входить
члени добровільної пожежної охорони. Відповідно, він в них навіть таке, нібито йде змагання, кого добровільна пожежна охорона буде краще. Хто скільки там автомобілів придбає, які кращі, відповідно, там, скільки там форменого одягу. От це на такому рівні відбувається. От взяти поняття волонтерства – це певна якась робота, грубо кажучи, безоплатна. От, власне, пожежний волонтеріат, люди за нього кошти отримують чи взагалі, в тій же Польщі? Знову ж таки, це поняття добровільне, це, розуміється, трошки не так, як ми розуміємо, що добровільне – це значить безкоштовно. В Польщі це людини працюють на своїх основних професіях. От, і коли в них іде виклик, в них є централізована система оповіщення, керівник об'єкту чи, там, чи керівник підприємства зобов'язаний не менше 7 разів, там, чи дивлячись, які це все в законодавстві прописує, 7 чи 9 разів змушений відпускати добровольця на ліквідацію надзвичайної події. Угу. Це законом прописано, це добровільні пожежні охорони. Крім того, по ліквідації добровільної пожежі, при ліквідації надзвичайних ситуацій, дивлячись з того моменту, коли підрозділ виїжджає на ту ліквідацію надзвичайної ситуації, йде вже оплата праці для працівника добровільної пожежної охорони. От. А все інше, те, що вони там роблять, якби по пожежній частині, там, по пожежному депо, це якби то є поняття добровільне в них. От. І якби це в них теж так, якби за якби знову ж таки культура, щоб прийти, допомогти, там щось зробити там, по ремонту, там, по підкрасті. Отакі поняття в них, як це тоді вже підрозуміє добровільно. А так, це певний період роботи їх там, з виклику до кінця ліквідації надзвичайної ситуації, це оплачується. А наскільки оплачується, володієте інформацією? Не маю інформації. І знову ж таки, це є певні, ну, скільки там конкретно, там скільки злотих, я не можу сказати, але кожна гміна визначає той рівень, яка буде оплачуватись для себе. От. Є, але в законодавстві прописано, це повинно бути не менше стільки-то, не більше стільки-то. А якщо говорити про матеріально-технічне забезпечення, та ж техніка, спецзасоби, я розумію, це також лягає на плечі там місцевих гмін? Взагалі, місцеві добровільні пожежні команди фінансуються з місцевого бюджету, але основна їхня, якби, основне джерело фінансування – це за кошти проєктів, за кошти проєктів Європейського Союзу. От, вони спільно з Європейським Союзом розробляють певні проєкти, там, чи на придбання пожежного автомобіля, чи там, на придбання чи ремонту там, пожежного депо, чи там, розширення того самого пожежного депо. І якби, як в нас, такі півфінансування, а все остальне, ну, порядка, як ми спілкувалися з польськими колегами, порядка 20% дає гміна, а все остальне дає Європейський Союз. Тобто, можна казати, що, наприклад, матеріально-технічне забезпечення пожежного волонтеріату там не дуже поступається там державній пожежній охороні? Ми про це говорили раніше. Матеріально-технічне забезпечення добровільної пожежної охорони в Польщі, в деяких гмінах, в деяких там повятах є краще, ніж навіть державної пожежної охорони. От. Ну, я такі можу приклади навести при спілкуванні, знову ж таки, з тими польськими колегами. У них до певного часу було, коли йде виклик там, на пожежу, то обов'язково виїжджає, там, хто ближче, де пожежне депо знаходиться, то обов'язково виїжджає там добровільна пожежна охорона. От. І було в них до певного часу, що вони виїхали, побачили, що там невеликий там осередок пожежі, і відповідно вони передають, що нам не треба вже державна пожежна охорона, бо не треба було. А були такі випадки, що вони не могли справитися, відповідно набирали розмахів ті пожежі, там були загибелі людей, то після того прийняли закон, що в будь-якому випадку їде добровільна, якщо вони справляються, але все рівно туди ще їде державна пожежна охорона, щоб там не було. Пане Олександре, дивіться, Україна все ж таки планує бути країною-членом ЄС. Власне, для того і була у нас підписана угода про асоціацію України-ЄС. В цій угоді от в сфері цивільного захисту прописано там співпраця, залучення експертів, різні програми, семінари, симпозіуми. Знаю, що от зараз ви взяли участь в програмі «Польська допомога» у проєкті «Підтримка процесу організації українського
українського рятувального волонтеріату з метою підвищення рівня безпеки місцевого населення області. Так. Власне, про те, що ми і говорили. Так. Я так розумію, у вас зараз іде тісна співпраця з польськими колегами. Так. Ви туди їздите, вони до нас їздять, так. Іде навчання. І от на Рівненщині також якийсь певний вже рух в цьому напрямку так, пішов так. по створенню цього пожежного волонтеріату. Так. Розкажіть, що вже вдалося зробити? Де вже є він? На сьогоднішній день ми спільно співпрацюємо з добровільною пожежною охороною Республіки Польща. В них так закладено, що керівники державної пожежної охорони, які були, в будь-якому випадку це є представники добровільної пожежної охорони. За часів спілкування це було, починаючи там 2007-2010 роки, ми тісно співпрацювали з керівниками державної пожежної охорони Республіки Польща. Угу. Вони побачили у нас нормальних партнерів. Після того, як ці керівники там вийшли на пенсію, пішли в добровільну пожежну охорону, ми надали таку пропозицію, чи не можуть вони нас десь якісь проекти допомогти, щоб якась була допомога з польської сторони. Вони сказали, домовились про те, що є такий проект, стосується польської допомоги. Його фінансує Міністерство закордонних справ Республіки Польща. Угу. Вони фінансують не тільки там добровільну пожежну охорону, вони фінансують всі галузі. Культура, медицина, освіта, там всі галузі. От, і на Міністерство закордонних справ подають відповідні свої проекти, там різні галузі. Це може бути і Україна, і Білорусь, там угу. різні країни. Наші польські колеги спільно з нами підготували дуже гарний проект. Після чого він пройшов всі стадії погодження в Міністерстві закордонних справ. І на початку квітня 2017 року він був затверджений Міністерством закордонних справ і вступив в силу. Цей етап передбачає дуже багато етапів і буде тривати угу. до 2018 року. Почалося з того, що керівник одного з воєвуз, західно-поморського воєвузства Марик Ковальський, який є основним координатом цього проєкту, приїжджав до нас у Рівненську область. Ми збирали голів сільських рад, голів районних державних адміністрацій і казали, що ми можемо там вам допомогти в реалізації такого проєкту. Хто хоче бути учасником цього проєкту? Але були певні вимоги до участі в тому проєкті. Про ці вимоги я теж можу розказати. Основна вимога – це було наявність пожежного депо в тій чи іншій сільській раді, або проведення його ремонту, реконструкції, щоб він відповідав всім європейським вимогам. Але це мало відбуватися тільки за свої кошти. Угу. Не за польські, а за свої кошти. Як вони будуть, ті сільські ради, будувати ці пождепо? Чи це буде якась підтримка держави, чи це буде їхнє фінансування? Польській стороні це не цікаво, але щоб в них були пожежні депо. Друга вимога була – це наявність пожежної техніки. Це взяло на себе головне управління ДСНС України в Рівненській області, і ми відповідно забезпечуємо технікою ці команди. Після того, що стосується польської сторони, польська сторона на себе взяла повністю навчання добровільних пожежних дружин, членів добровільних пожежних команд тих селищних рад, які зголосилися бути учасниками проєкту, плюс забезпечення форменим одягом і обладнанням відповідним тих пожежних частин, які будуть фінансувати. По результатах тої роботи, яка була проведена там в квітні-травні місяці, в нас зголосилося три селищних ради. Одна з них – це об'єднана територіальна громада, прийняти участь в тому проєкті. Угу. Це Біла Криниця, Велика Омеляна, Рівненський район, і Бугрин – це Гочанський район, об'єднана територіальна громада. Угу. От, ці громади зголосилися, що вони побудують або зроблять реконструкцію пожежних депо, от, відповідно, і зголосилися бути учасниками цього проєкту. На сьогоднішній день я можу так розказати, що яка в нас ситуація на сьогоднішній день відбувається. Бугрин проводить реконструкцію приміщень, де в них там були гаражі біля районної лікарні, де буде в них пождепо. Біла Криниця взагалі це одна з таких селищних рад, які має і гроші, і тому подібне, і може їх використовувати, вони взагалі будують центр безпеки, де будуть об'єднувати всі служби. Не лише волонтеріат, не тільки волонтеріат.
А Велика Малина також робить приміщення реконструкції гаражів, які знаходяться біля сільських ради під пожежний депо. От. Після цього, для того, щоб керівники цих громад ознайомилися, як це відбувається в польській стороні, вони організували виїзд цих керівників громад до себе в різні воєводства, щоб побачили, як це відбувається в них цей волонтеріат на тій чи іншій гміні, на тій чи іншій там населеному пункті, на повіті. От. Сільські ради, всі перший етап нормально відбули, всі сільські голови їздили в Польщу. Все було за рахунок польської сторони, вони в себе приймали їх. Ці поїздки тривали біля 3 днів. Крім того, в цих поїздках брали участь це керівник Рівненської районної адміністрації, їздив туди, їздив заступник голови обласної ради Корнійчук. От, і, відповідно, голови сільських рад, там, представники головного управління ДСНС України в Рівненській області. Ну, дивіться, ви зазначили, що наразі 3 громади, там одна ОТГ, сільські ради от зголосилися, власне, впроваджувати в себе подібний пожежний волонтеріат. Я так розумію, що Державну службу з надзвичайних ситуацій, в принципі, також торкнулося питання децентралізації. І от таким пожежним волонтеріатом ви частину своїх повноважень намагаєтесь передати на місця задля швидшої реакції, ліквідації якихось надзвичайних подій. Це все абсолютно. От скажіть, будь ласка, скільки в середньому людей в одній там громаді, наскільки вони будуть забезпечені от у нас в області, чи будуть отримувати якісь кошти, якусь там, можливо, ще матеріальну, соціальну допомогу? І як ви їх відбираєте, як ви їх навчаєте? Ну, взагалі, почнемо з першого, якби це питання можна розділити на певні там секції. У нас зараз так само Державні служби надзвичайних ситуацій, як і в всіх галузях, відбувається реформування. Основне питання, що стосується реформування, те, що доїзд до місця пожежі чи до наїзду на звичайні ситуації в сільській місцевості повинен становити до 20 хвилин з моменту виклику, в містах – до 15 хвилин. Оце такий основний момент. Після того, відповідно, цей проєкт по реформуванню був в січні місяці, ми провели спеціальні розрахунки. І виявили, що нам ще треба створити в області порядка десь до від 30 до 40 місцевих пожежних команд, добровільних пожежних команд. От. І ці якраз населені пункти попадають туди, в ці місцеві пожежні команди, де повинні вони створюватись. Оце відповідь на ваше перше питання. Що стосується фінансування, в польській Польщі відбувається. Це, як ми вже з вами раніше говорили, це тільки при ліквідації надзвичайних ситуацій і інші соціальні… Погодинна оплата. Погодинна оплата, скільки там було затрачено. І можливі там інші соціальні пільги для людей. Ну і крім того, що це культура, це якби теж немаловажно. Що стосується соціальних пільг, там є невеликі знижки по оплаті комунальних послуг. От. Але, знову ж таки, нас це дуже важко буде впровадити через те, що у нас Рівнегаз – це приватна структура, Рівнеобленерго – знову ж таки приватна структура по водоканалу, ну, знову ж таки, це центральне, воно може, знову ж таки, можливо, і не вирішиться. Повинно бути на законодавчо прописане, і я знаю, що готується певний закон, що стосується добровільних пожежних команд, як вони будуть фінансуватися. І ми надіємося, що там ці всі аспекти будуть розписані. І так само, як і для Польщі, вони будуть реалізовані і в нас. Ну, у нас от ви зазначили, що технікою забезпечуєте ви волонтерів, а власне там інше фінансування буде лягати на плечі все ж таки місцевих громад чи якось? Так. Ну, ми знову ж таки розглядаємо в Польщі добровільна пожежна охорона, знову ж таки, це культура. В них пожежне депо закрите, нікого там немає, от тільки по виклику люди збігаються. Но у нас трошки така культура людей, що якщо будуть мати там всі ключі чи там все, то там, якщо це буде чоловік 15-20, що з того буде там, і як будуть використовуватись. Ми такі розглядаємо такий симбіоз, щоб був створення добровільної пожежної охорони і місцевої пожежної охорони. Що собою підрозуміває місцева пожежна охорона? Що на заробітну плату, чи на півставки, там, чи на скільки відсотків беруть одного працівника. Якщо беруть на заробітну плату, чи там, на півставки працівника
пожежну охорону там селищної ради чи територіальної громади, відповідно, це вже буде місцева пожежна команда. Інші люди там, чи це один, чи два, це знову ж таки буде визначати голова сільської ради чи голова об'єднаної громади. Інші люди – це будуть добровольці. І знову ж таки, голова буде вирішувати, як воно буде фінансуватися. Це не буде з державного бюджету, це однозначно. Це, можливо, буде, це вже голова вирішує, як їх може фінансувати. Чи це може бути якась там, чи земельна ділянка, яка там буде привілейована. Чи, ну, це вже на розсуд голови. А дивіться, на завершення, в мене ще до вас таке роз'юмуюче питання. От вже там три громади зголосилися. Так. На вашу думку, на вашу оцінку, наскільки взагалі українцям можна прив'язати, чи вже, можливо, прив'язана от певна культура до пожежного волонтеріату? Чи все ж таки моя хата з краю? Ні. Ви розумієте, побувавши в Польщі, ці хлопці, які зараз реалізуються у нас, зараз проходять один з етапів навчання добровольців у нас, на Рівненщині, в Городищі. Вони навчалися там два тижні на Польщі. Так же само все за рахунок Міністерства закордонних справ Республіки Польща. Зараз вони проходять далі. Основні практики відбувають у нас, тому що у нас техніка трошки інша. Із-за того польські колеги приїхали в нас навчити і на наших автомобілях також працювати. І хлопці, побувавши так, у них горять очі. Вони кажуть, є бажання цим займатися. Це дуже так. Ми самі не думали, що так буде реалізовано на Рівненщині. Ми просто до людей мало доносимо інформації, як то в них відбувається. Ми проводили з тими хлопцями і нічні навчання, і ліквідації там пожеж підпалювали, там шини вони гасили. Це просто горять очі і все. Оце що можу сказати. І бачили, вчора були у нас також навчання, були, напевно, ваші колеги присутні на сільській раді в Білій Криниці, то люди там, хлопи в ладоші були задоволені, бо там в основному це молоді хлопці, їм так подобається. Надіємося, що буде і далі це відбуватися. І ми хочемо, і польські колеги кажуть, що ми будемо тільки за те, щоб інші громади, інші населені пункти також були, був якийсь слідуючий етап цього проєкту і будемо подавати на слідуючі роки. Ну, наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що завітали до нас, відповіли на мої питання. І можу хіба що побажати, аби вам вдавалось далі розвивати от, власне, цю культуру пожежного волонтеріату і аби оцих волонтерів потім, як ви зазначили, не перегорали очі. Дякую. Висловити ж свої думки з приводу теми сьогоднішньої розмови ви можете в коментарях під програмою на сайті телеканалу та на нашій сторінці у соцмережі Facebook. Також чекаємо ваших запитань та ідей з приводу проєкту «Рівненщина Європейська» на електронну адресу rv.es@ukr.net. На все добре!